towarzysz rozmowy z świętej pamięci episkopem Janem Szańskim tutaj w Kamieńcu Podilskim na temu zachęstu życia nienarodzonych dzieci. I w ojca episkopa Jana Oszańskiego była taka думка stworzenia domu zachęstu życia dla odnogich materiów i їхніх дітей, ненароджених і вже народжених. Демографічна ситуація на Україні дуже невтішна. Ми, як громадська організація, ми користуємося тільки офіційною статистикою. І ось, згідно офіційних даних, у нас зараз відомо, що на 1 січня 2017 року населення України складало трошки більше, ніж 42 мільйони населення. І за останні трошки більше, ніж 50 років, це і Незалежна Україна, і ще Радянська Україна, на Україні офіційно було зроблено більше, ніж 40 мільйонів абортів. І ми так уже вибираємо щороку якогось святого, котрому могли присвячене будь ця подія. І це, напевно, було більш зв'язано з тим, що папа 2016 рік присвятив рік милосердя, правда? Це теж було пов'язано з тим. Ну і якраз 2017 рік, думаємо, давай ми будемо з цим святим якісь більш так жити більше, ближче, познайомимо, дамо його постать для людей якось вказати все ближче і ближче, щоб люди могли не тільки там десь прочитати в книжці або почути, правда? А коли люди безпосередньо, як кажуть, ну, дотикаються до цього святого, то по-іншому відбирається. Коли ми чуємо, бачите, ми бачимо присутніх сестер Юзефіток, це теж дуже важливо. Вони є тут присутні, а він їх заложитель. П'яте нам припоминає то місце, де Шимон Киринянин допомагає нести хрест Ісусу Христу. Я довгий час не могла завагітніти, і коли завагітніла, радість тривала недовго. На четвертому тижні стався викидень. Я довго переживала, але час гоїть. Прийшов час, я знову завагітніла, але був страх втратити дитину. І тоді я прийшла до свого храму, і перед іконою Божої Матері я віддала цю дитину під захист і молила Богородиці, щоб вона виблагала у свого сина життя для цієї дитини, щоб я її виносила і родила здоровою. І всю вагітність я досвідчувала чуда. Я обійшлась без препаратів, без підтримувань. Якби вся вагітність проходила чудово, пологи взагалі були такими, знаєте, що тільки посміхнутися. Я народила здорову дівчинку, назвала її також в честь Діви Марією. Ні, вони мають реколекції в храмі, то не змогли приїхати. 11 років маю дівчинку, яка завжди є при храмі, при служінні, служить. Мене це тішить, якби я бачу Божу руку над нею, що Бог провадить. І завжди триваю в молитві за ненароджених дітей. І вдячна, що Бог вислуховує молитви, бо я бачу плоди тих дітей, де батьки думали за аборти, щоб вбити життя, і яким ставили невтішні діагнози. Ці діти з'явилися на світ і ростуть здоровими на радість батькам. Я вже не перший раз тут, бо я їздила раніше, як дитина з нашої парафії. Сюди мене привело бажання більше дізнатися про те, як зараз борються з цією проблемою про аборт. І сьогодні для мене було дуже великим відкриттям те, як скільки невинних дітей бувають зараз матері і щось спонукає їх до цього. Також для себе я досвідчила таку силу молитви і милосердя Божого в цих свідченнях, які були на хресній дорозі. Для мене ця хресна дорога була таким найбільшим
очікуванням і переживанням цього дня.